вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І до новин. Рух автошляхами Миколаївської області знову повністю відкритий. Про це повідомила служба автодоріг. Обмеження вводились вчора в зв'язку із складними погодними умовами та для можливого безперешкодного розчищення доріг. Більшість напрямків відкрили для проїзду усіх транспортних засобів з опівночі. Втім, служба автодоріг попереджає про можливе повторне введення обмеження на рух транспорту з огляду на збереження складних погодних умов. А от рух трасою М14 для вантажівок та великогабаритного транспорту поки обмежений. І до інших подій. Екологічним злочином назвали рівень забрудненості Дніпробузького лиману та річки Південний Буг учасники круглого столу на тему «Екологічна катастрофа Дніпробузького лиману». Перше засідання обласної робочої групи організовано громадською організацією «Європейська поліцейська асоціація». До речі, до звичайної поліції вона стосунку не має і займається різними соціальними проблемами. Громадська організація «Європейська поліцейська асоціація» нещодавно розпочала працювати у нашому місті. Пріоритетним напрямом її діяльності в Миколаївській області є екологія, а темою першої зустрічі обрали стан Дніпробузького лиману та річки Південний Буг. Рівень їх забрудненості визначається як критичний. Перш за все, через днопоглиблювальні роботи, які ведуться, за визначенням активістів, варварським способом. Іл, гліна, значить, заїлений пісок, все це перетворюється в таке месиво. Шаланда йде к місцю свалки, відкриває днищевые ляди, днище відкрите, і от ця маса ґрунта 200-300 кубометрів падає на ґрунт. От коли вона падає, ну от представить собі, яка там муть і все це діло. Небезпечні для річки і неочищені стоки. Если будет так продолжаться, то через 5 лет у нас не будет не только питьевой воды, но и будет вместо Днепробухского лимана болото и зараза вся в реке, которая есть, а нам ее не убьем. Еколог Олег Деркач вважає, що боротися треба не з наслідками, а з причинами небажаного явища. Спочатку треба іскорінити причини заявлення, а потім вже боротися з самим заявленням. Учасники круглого столу пропонують удосконалити технологію днопоглиблювальних робіт та влаштовувати звалища вибраного ґрунту іншим способом. Примініть нам другі типи свалок, закриті свалки. Тобто ми могли б тоді, значить, ґрунт огромних об'ємів, мільйони кубометрів. Спеціалісти та громадські діячі дійшли висновку, що проблеми треба вирішувати комплексно та обов'язково контролювати кожен етап вирішення проблеми. За цим і спостерігатиме Європейська поліцейська асоціація. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 28 лютого, Оргкомітет загальноміської програми «Людина року» оголосив підсумки голосування за 2017-й. Кого і в які номінації визнали кращим? Хто виборов титул «Людина року»? Дізнаєтесь далі. Понад 400 експертів обирали найкращих миколаївців – науковці, освітяни, підприємці, медики, благодійники. Всього 11 номінацій. Одна з них – фізкультура та спорт. Городянином року визнана Олена Буряк – чемпіонка світу у всесвітніх ігор з академічного веслування на ігрометрах. Проте члени оргкомітету зазначили, що для олімпійського чемпіона Олександра Абраменка підготували спеціальну номінацію. Свою сенсацію замечательную нам подарив Олександр Абраменко – на Олимпийских играх принес золотую медаль, единственную медаль Украины. И сразу золотую. Вот. Мы, конечно, не могли этого не отметить. Поэтому он признается, ему присваивается звание «Горожанин года» в специальной номинации «Слава города». Також серед спеціальних номінацій є захисник України. Обійшовши двох суперників та з великим відривом городянином року став Дмитро Боїштян, військовослужбовець Миколаївської десантно-штурмової бригади. Старший лейтенант, командир десантно-штурмової роти, учасник бойов, в тому числі і за аеропорт Донецький, тобто один із кіборгів, ну і просто симпатичний парень.
Серед переможців – журналіст газети «Вечерній Ніколаїв» Ігор Данилов, вчителька англійської мови Академії дитячої творчості Ірина Кузнєцова, головний лікар дитячої поліклініки номер 3 Людмила Шишко та диригент муніципального камерного оркестру Володимир Терентьєв. В нашій доволі трудній житті людям потрібно і хороше. Це дуже важливо для тих, кого відмічають в програмі. Вони після цього ще краще починають працювати. Це вдохновляє як-то. Головним переможцем і людиною року став Сергій Сипко, керівник компанії «Агрофьюжн». Урочиста ж церемонія нагородження традиційно відбудеться в обласному палаці культури 3 березня о 16:00. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами на телеканалі «Миколаїв».